Сьогодні вранці тернопільські маршрутки не вийшли на маршрути. Курсували лише тролейбуси. Зазначу, від сьогодні тернополяни платитимуть за проїзд за старими тарифами, які діяли до 1 листопада. Розраховуватиметься по 4 гривні карткою тернополянина і електронним квитком, і 5 гривень готівкою у маршрутках і, відповідно, на гривню дешевше у тролейбусах. Зазначу, вчора під Тернопільською міською радою відбулася акція протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Акція тривала 3,5 години. За словами співкоординатора акції Івана Рудакевича, на протест прийшли близько 500 людей. І вчора виконком міськради відмінив своє рішення від 30 жовтня про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. Сьогодні о 8 ранку під стінами Тернопільської обласної ради відбудеться акція «Не дивись, не слухай, не співпрацюй». Про це нам повідомив голова Тернопільського осередку громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Микола Мисак. Зазначив, вчора така акція відбулася на театральному майдані. Тривала вона годину, участь в ній взяли 30 тернополян, повідомив Микола Лисак. Представники 4 громадських організацій Тернополя – «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Вільні люди», «Правий сектор Тернопільщини», «Сум в Україні» – написали звернення до голови Тернопільської обласної ради Віктора Овчарука та до депутатів Тернопільської облради підтримати ініціативу і вжити заходів щодо припинення діяльності телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна» сьогодні під час сесії обласної ради. Під час акції члени громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» роздавали листівки тернополянам, пропонували фотографуватись. Сьогодні на акції під Тернопільською обласною радою перебуватимуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ДТБ. Обласне радіо». Учасник велопробігу «Чумацький шлях», ветеран АТО Сергій Коновал, який з українцями проїхав 10 тисяч кілометрів Канадою та США, сьогодні о 19 годині в арт-галереї «Коза» репрезентуватиме відеоподорожі і буде розповідати про велопробіг «Чумацький шлях Америкою». Ми інформаційно підтримували велосипедистів від початку їхньої поїздки і зробили 42 матеріали на телебаченні і радіо. Це відеоподорожі. 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 з Херсона, 1 з Тернополя стартували 22 травня в Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Троє велосипедистів – ветерани АТО. Завершили пробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні. Подолавши 10 тисяч кілометрів, вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину коштів дитячому будинку, який будуть будувати переселенці зі Сходу. 6 вересня у Вашингтоні в Американському інституті миру велосипедисти взяли участь у святкуванні Дня Незалежності України. Також вони зустрілися з українським послом у США Валерієм Чалим. 8 вересня учасники велопробігу «Чумацький шлях» прибули до Києва. Отож, дивіться пряме включення у новинах о 19 годині та детальніше про це о 20:40. І сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Миколанецька, непарні номери будинків від 5 до 13, приватний сектор. І з 9:30 до 13:30 не буде світла на вулиці Степана Бандери, 83. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цю годину у мене все, а ми зустрінемось з вами за півгодини. Гарного вам настрою!